де чоловік заклав плантацію коноплі. Скільки ще трамваїв і тролейбусів закупить культурна столиця, так у Львівську вулицю відремонтують за 10 мільйонів. Поміж це сьогодні у випуску говоритимемо ще й про таке. У скільки обійдеться цьогорічна виборча кампанія та на що підуть ці гроші? Освітяни вийшли на акцію протесту. Чого ви не вимагали? Прикра поразка аматорської збірної в Кубку регіонів УЄФА. Кому та як поступилися львівські футболісти? Конопляна плантація. Правоохоронці отримали повідомлення, що на вулиці Ковальській у Львові чоловік має незвичний сад. Біля будинку він зробив теплицю, в якій вирощував кущі коноплі. Коли садівник побачив офіцерів, то почав викорчовувати рослини. Пізніше він зізнався копам, що плантацію зробив для власних потреб. Як виявилося, раніше чоловік вже притягався за наркотики. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Порушника затримали. На експертизу вилучили три кущі висотою майже 1.5 метри та шириною 4. Нове житло для військовослужбовців. У 53-му військовому містечку Яворова поруч з офіцерським гуртожитком зводять казарми для воїнів, що служать за контрактом. Робота тут кипить, і впоратися з усім будівельники планують до кінця цього року. Зауважу, це будуть казарми поліпшеного планування, двоповерхові будівлі з усіма вигодами, розраховані на 120 військовослужбовців. Зведуть їх поруч із офіцерським гуртожитком, що у 53-му військовому містечку. Пізніше споруди переведуть у статус гуртожитків. Понад 4 мільярди – саме стільки обійдеться цьогорічна виборча кампанія. Це найбільший обсяг витрат за всю історію організації виборчого процесу. Чи варте воно того та на що розподілять кошти і чому сума зросла в кілька разів? Дивіться в нашому сюжеті. До президентсько-парламентських виборів є ще трохи часу, а неофіційна промокампанія політиків вже вирує повним ходом. Всі настільки захоплені рейтингами, що не те, що забули про реформи в країні, а тягнуть останні копійки з держбюджету на організацію виборчого процесу. Лише на обрання президента з казни відклали майже 2,5 мільярди гривень, а ці кошти можна було б вкласти у розвиток медицини, освіти чи будь-якої іншої сфери. Вартість виборів в Україні є непомірно дорогою. Тобто, що ми маємо найбільш дорогі вибори в Європі, мабуть. Я наведу простий приклад, щоб можна було глядачу співставити. Вибори депутата парламенту Бундестагу в Німеччині орієнтовно будуть поміщатися в межах 15, 20, 25 тисяч доларів. П'ятеро дорожче обійдеться і державний реєстр виборців. Збільшення фінансування пояснюють підвищенням кількості і рівнем складності кібератак. Але якщо держава і справді не опікуватиметься фінансовою стороною питання, то політики шукатимуть економічної підтримки на стороні, застерігають експерти. Є дуже багато тіньового, чорного фінансування, в тому числі від олігархів українських партій. Ну, наприклад, за останні 4 місяці партії задекларували 10 мільйонів гривень витрат на політичну рекламу. Якщо подивитися на просто погуляти вулицями міста або поїздити автотрасами, очевидно, що десь в 50 разів більше ці витрати реально на політичну рекламу. Тому що в Києві, наприклад, один білборд коштує 13 тисяч гривень. Якщо ми кажемо про те, що приватний бізнес, як правило, це він вкладає ті кошти в передвиборчі програми, зрозуміло, що вони дуже чітко проховують свої ризики. Ну і, на жаль, в принципі, в нас це такі традиції ментальні, що ці ризики, як правило, потім бізнес прагне компенсувати за рахунок певних преференцій після виборів. Політичну поведінку партії радять врегулювати не просто на юридичному рівні, а й на державному. В ідеалі варто було б створити умови, за яких претенденти на президентське крісло були б на рівні. Політичні партії не хочуть приймати закони, які би дозволяли дешеві вибори. Вони зацікавлені в тому, щоб перемагали ті, які можуть класти кошти. Ми не маємо законодавства, яке жорстко не просто регламентує кількість грошей, які витрачаються на вибори, але яке не передбачає відповідальності. У Центральній виборчій комісії підрахували, що на весь виборчий процес потрібно буде витратити понад 4 мільярди гривень. Це найбільша сума за увесь попередній досвід проведення виборів. Валерія Паненко, Анна Романяк, Андрій Сладков. Правда тут. Отримати комунальні послуги вчасно і якісно в управлінні юстиції радять уважно вичитувати договір із постачальниками послуг і лише тоді підписувати його. У документі мають бути чітко вказані всі вимоги та умови співпраці. А от якщо ви щомісяця ретельно сплачували рахунки, а натомість отримуєте неякісні комунальні послуги,
то ви берете свідки, ви берете умовно своїх сусідів, ви складаєте відповідні акти. Потім однозначно це є звернення до організації, яка постачає вам ту чи інший вид послуги, і потім знову ж таки це є безпосередньо звернення до суду. Ще більше рекомендацій і настанов стосовно оформлення договорів із постачальниками ви можете почути в ефірі нашого телеканалу вже завтра о 18:30 у новій щотижневій програмі «Я маю право». Ще більше електротранспорту для Львова. Місто закупить 30 нових тролейбусів і 12 трамваїв. Гроші візьмуть у кредит у європейських банках. Переможця тендеру мають оголосити вже за місяць. Запустити нові рухомі склади на вулиці міста Лева планують уже наступного року. А от ці 30 вживаних берлінських трамваїв мають доставити до Львова до кінця цього року. За гідну заробітну плату. У Львові освітяни вийшли на акцію протесту. Від влади вимагають встановити мінімальний рівень оплати своєї праці, збільшити видатки на стипендію своїм вихованцям та захистити права на працю вчителів і викладачів пенсійного віку. Педагогу – гідну зарплату, та бідні студенти – крах країні. З такими закликами освітяни вийшли на акцію протесту. В єдності наша сила! В єдності наша сила! Ці пані вихователі одного з міських ліцеїв кажуть, долучилися до акції, бо хочуть, аби їх праця була гідно оцінена. Бо ж бути вчителем у школі – це не лише провести 6 уроків. Потрібно також підготувати чимало нового матеріалу, подискутувати з батьками та підняти свою кваліфікацію. Щоб нас не зрівнювали, як колись було знов з прибиральницями, тому що хочуть підняти мінімальну зарплату, а по категоріям нам не піднімати. Так, не і в нас зарплати лише такі є, а ціни ростуть, комунальні ростуть. Не знаємо, що будемо робити взимку, коли треба буде опалювати газом квартиру. Ми дуже любимо свою професію, дуже любимо свою школу, але хотілося б, щоб держава нас трохи цінувала. До влади освітяни мають декілька вимог. Встановити мінімальний рівень оплати праці не менше, ніж 7700 гривень. Забезпечити належні видатки на освіту на наступний рік та продовжити фінансування вищих навчальних закладів. Також протестувальники порушують і більш глобальні проблеми, як от не допустити підвищення ціни на газ та тарифів на електроенергію і житлово-комунальні послуги. Це вже остання капля, і на 17 число ми будемо проводити акцію протесту у Києві. І будемо намагатися, поки що ми ставимо тільки соціальні питання, а прийде час, як не будуть нас чути, будемо ставити і політичні. Окрім викладачів та представників профспілок, до дійства долучилися студенти. Зважаючи на цінову політику в країні, свої стипендії молодь теж вважає мізерними. Ідеальні стипендії. Добре, що ми минулого року напевне такі стипендії, на які ти можеш дозволити тобі собі хоча б саме найнеобхідніше, тому що на 1100 – це просто нереально. Подібні мітинги за участі освітян сьогодні відбувалися в усіх областях України. Викликано цей мітинг тим, що Кабінет міністрів подав проєкт бюджету на 2019 рік. Відповідно, там є прийняті Кабінету міністрів рішення, які нас не задовольняють в проєкті бюджету. Статистикою ООН, коли 5 доларів в день – це є межа бідності, то в нас в Україні проживає, на жаль, на сьогоднішній день більше половини населення бідних. А 17 жовтня у Міжнародний день боротьби з бідністю, зазначають, вони поїдуть пікетувати Верховну Раду. Валерія Паненко, Андрій Сладков, «Правда тут». Придушити цькування в школах, відтепер охочі познущатися із слабших нестимуть юридичну відповідальність за свої вчинки. Проте частенько батьки учнів роблять волай з мухи. Як розпізнати справжній булінг? Дивіться в сюжеті. Покарання за знущання. Нині все частіше говорять про неправильне поводження з дітьми в школах, садках і навіть вдома. До прикладу, нещодавно у мережі з'явився скандальний допис однієї з матусь про те, що її дитину буцімто вдарив вчитель фізкультури. На наступний день з'ясувалося, що цей випадок неправда. Чи це вигадка мами, чи її малечі – невідомо. Але в будь-якому випадку, перш ніж здіймати скандал, варто прояснити ситуацію. Варто було би робити якісь кроки для того, щоб того більше не було і для того, щоб цю ситуацію не загострювати. Однозначно треба прийти до вчителя і, мабуть, з ним з'ясувати. І, звичайно, якщо, наприклад, не вдається це з'ясувати в межах так, спілкування з вчителем, то тоді можна говорити про якісь подальші дії. Та відтепер, якщо комусь заманеться цькувати слабших, йому доведеться за це відповідати перед Фемідою. Адже Верховна Рада прийняла закон про пригноблення дітей у школах. Нардепи не лише визначили, що булінг – це систематичне явище, а й виділили вчителів та керівників навчальних закладів окремими суб'єктами цього процесу.
Діти повинні розуміти, що це є недобре. Батьки повинні розуміти, що вони несуть відповідальність за булінг, вчинений їхніми дітьми. Керівники освітніх закладів чи викладачі повинні розуміти, що вони не можуть не зреагувати на той чи інший вид булінгу. Неправильно, коли вчителі або адміністрація школи це замовчують і роблять на рівні так, що нічого не сталося, закривають очі на це. Цього робити не можна, тому що тоді агресор, він відчуває свою безнаказаність і робить це далі. Але тепер вчителі відкують. Учнів змусять сплатити від 340 до 3400 гривень штрафу. А от неповнолітнім булерам загрожує хіба що добряча прочуханка від батьків. Відповідальність фактично будуть нести батьки, а не діти. Тому що якщо дитина не досягла 16 років, вчинення того булінгу малолітньою особою або особою до 16 років, то штраф, зокрема там від 20 до 50 неоподаткованих мінімумів, накладається на самих батьків. Разом з тим є ризик, що статтями нового закону неабияк зловживатимуть ті, хто хоче приховати куди важчі правопорушення. Якщо, наприклад, ми говоримо про вимагання, так? Ми говоримо про, в принципі, якісь такі речі, які фактично заганяють людину в таку депресію, що вона може вчинити самогубство, то тут в жодному разі не можна розглядати якусь статтю булінгу в адміністративному кодексі. Це є чіткі статті кримінального кодексу з серйозними санкціями. Цькування у школах – явище не нове, знущання були й раніше. Однак такі випадки, як правило, намагалися не розголошувати. Тож новий закон став своєрідним засобом профілактики булінгу. Щоправда, викорінити цю проблему нововведення не допоможе. Оксана Павлишин, Сергій Хорсун. Правда тут. Чергові мандри львівського сміття. Цього разу смердючу знахідку виявили в лісі поблизу села Чижівка, що на Житомирщині. Серед сміття знайшли квитанці, листи зі Львова. Вантажівку, яка скинула відходи, затримала лісова охорона. Сама машина належить одному із сільгосппідприємств району, а причіп зареєстрований на жителя Львова. У місцевій поліції вже знають, яке саме підприємство відповідає за незаконно виконаний непотріб. Але поки це таємниця слідства. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Додам, львівський непотріб самовільно скидають на Житомирщині не вперше. Обережно, попереду небезпечне перехрестя. Втім, загрозу там створюють не автомобілі, а тротуар. Точніше, його відсутність. Куди пропав хідник і хто його вкрав, шукали тротуарних злодіїв наші журналісти. Кажуть, рано чи пізно все хороше в житті закінчується. Така історія сталася із тротуаром на вулиці Хвильового. Доходиш до кута, а далі безпека пішохода в руках Всевишнього. Щодня вулицею Інструментальною біжать на уроки десятки школярів. І пройти цю частину дороги цілим і непошкодженим – завдання не з легких, бо ж тротуару тут немає. І одразу за кілька сантиметрів від пішоходів постійно пролітають автомобілі. Я коли йду на іншому тротуарі, то я не мушу обертатися, тому що машини їдуть по своїй дорозі, я йду по тротуарі. А тут? А тут нема тротуару, я мушу обертатися завжди. Важко, погано, і машини і сюди їдуть, і сюди. Поставили паркан, як вони поставили той паркан? Звідти їде машина, нічого не видно, що вона їде. А рано ведеш до школи, то взагалі тут така пробка, що з дітьми неможливо йти. Немає тротуару, так, аварії стаються, поворот просто закриває паркан, верба оця красива стоїть, закриває. Машини виїжджають з Миколи Хвильового, виїжджають на Інструментальну. І багато хто не звертає уваги на дорожні знаки і на перехресті та образному відбувається ДТП. Місцеві кажуть, тротуару немає, бо його начебто привласнили собі мешканці будинку на розі. Ще й сітку, яка стояла тут роками, замінили на бляху. Тож тепер взагалі нічого не видно. Втім, господарі пояснюють, з їхнього боку все законно. Адже колись на місці дороги був їхній город. Провели дорогу через нашу територію. У нас залишили зараз тільки 10 сотих. Чому? Зараз люди мають претензії, чому немає доріжки. Чому 40 років тому не була встановлена доріжка? Я не маю нічого проти. Я також ходжу цією територією. Але це не моя вина. З 35 сотих у них залишилось менше половини. І попри те, що саме держслужбовці забрали у людей їхню землю, вони хочуть вкрасти ще клаптик. Посадовці відхрещуються, тут нібито був тротуар. Втім, документи підтверджують протилежне. Доріжки тут ніякої не було. Де ось доріжка? Іде. Покажіть доріжка, де вулиця от іде. Інструментальна, де тут дорога, доріжка, де тут є доріжка. 40 років тому робили дорогу, чому її не встановили?
Мешканці будинку судяться з комунальниками ще з 2015 року. За цей час слуги Феміди уже тричі підтвердили – це приватна територія, тож про захоплення тротуару не може йти і мови. Втім, замість того, аби будувати новий хідник, держслужбовці от уже котрий рік сподіваються на чудо. Проводили судове засідання, ну і після вже висновку остаточного по апеляції, ми вже от на даний час, коли в нас є нові обставини, тому що мешканець почав зняв сітку і почав змінювати вигляд самого паркану, ну, у зв'язку з нововиявленими обставинами будемо знову подавати повсуд, ну, подавати позов і в судовому порядку захищати інтереси громади. Тож невідомо, скільки ще суддів мають винести рішення, аби комунальники таки встановили новий тротуар. Юлія Янішевська, Сергій Хорсун. Правда тут. Вулицю Сихівську капітально відремонтують. Тут за більш ніж 10 мільйонів гривень відновлять дорожнє покриття і тротуари. Сихівська райадміністрація провела торги і вже планує укласти договір з компанією-переможцем. А виграла в тендері Львівська дорожня служба. Фірма запропонувала за свою роботу нижчу ціну. До слова, це ж підприємство проводило капремонт вулиці Шота-Руставелі. Змагаються ветерани. Понад 250 плавців категорії «Мастерс» приїхали до Львова поборотися за Кубок Лева. Спортсмени з 10 країн світу могли здобути медалі в абсолютному та індивідуальному заліках. Більше про події знають мої колеги. Мирон Колодко вже проплив 50 метрів вільним стилем і готується до виступу у найулюбленішому виді – батерфляї. Каже, у ньому точно буде першим. Я мушу плавати добре, бо в мене вдома сини чекають на медалі. Одному 11 років, а другому 9,5. У свої 69 чоловік не пропускає змагань та не жаліє сили часу для тренувань. От тільки буквально тиждень назад повернувся з Житомира. 6 дистанцій, з них 5 дистанцій першої, одна другі в моїй вікові категорії. Ну тут теж чекаю, думаю, 4 дистанції, 3 буде перші. Львів у четверте приймає міжнародний турнір категорії «Мастер» з Кубок Лева. Цього разу на змаганнях є нові вікові групи. Крім того, цього року ми підключили були і наші дві категорії – це молодіжну категорію і категорію «Премастерс». Тобто це є діти і юнаки, які не досягнули ще власне 25-літнього віку. Руслан із Білорусі – один із учасників нових вікових категорій. Хлопець приїхав сюди за компанію з татом, який між своїми запливами встигає вболівати й за сина. Найголовніше, щоб людина відчула змагальний дух. Плавати із дорослим – це хороший досвід, тому хочу, щоб мій син пропустив крізь себе цю атмосферу. І, схоже, Русланові вдалося це зробити. Проплив я 100 на спині. Я на спині проплив 100 метрів і своїм результатом дуже задоволений. Приїхав, щоб взяти участь у міжнародних змаганнях, побачити, який рівень у плавців із інших країн. Для плавців Кубок Лева – третій етап у змаганнях Всеукраїнської асоціації плавальних клубів «Мастерс». Тут спортсмени заробляють бали до рейтингу. Алла Васьковська, «Правда тут». Шлях у Кубку регіонів завершили. Аматорська збірна України поступилася іспанцям у заключному матчі групового етапу і припинила боротьбу за вихід у наступний раунд. До цього синьо-жовті здолали азербайджанців та фінів. Про прикру поразку розкажуть наші журналісти. Те, що матч із іспанцями буде не з легких, розуміли як гравці, так і вболівальники. Можливо, тому їх на Скіфові зібралося понад 2000. І просто відсиджуватись вони не збирались. Під супровід оркестру українці надійно тримали оборону від прутконогих іспанців. Іспанці часто били повз ворота. Втім, як і синьо-жовті. Реалізація команди підводила, тож на перерву йшли без голів. І це залишало надію. Та за 5 хвилин другого тайму Назар Бойко отримав 2 жовтих. І львів'яни залишилися у меншості. У мене десь суддя трошки, ну, мені здається, нам підпортив той настрій, коли видали Бойка. Ну, там не було за що вдаляти. Вони і так володіли більше м'ячем і краще відкривалися в атаці, ніж ми. От, а коли їх стало на одного більше, то почали з'являтися ще більше зони у нас в обороні. І це зробило результат, бо ми не встигали просто перелаштовуватися. Вони швидко переміщали м'яч, і ми не встигали переміщатися за ним. Та українці продовжували створювати гострі моменти біля воріт іспанців. Так Назар Цюбка перехопив м'яч у центрі поля, забіг у штрафний суперників та пробив. Але не влучив. Іспанці ж не з тих, хто відсиджується в обороні. На 72-й хвилині ударний українців прострілив Браво. І ось що з цього вийшло.
Ми дуже щасливі, що наші вболівальники приїхали з нами на таку відстань. Їхня підтримка була важлива у кожному матчі. Гол потішив іспанських вболівальників, адже нічийний рахунок у матчі з українцями їх не влаштовував. Тепер вони могли розслабитись. А от синьо-жовті до останньої хвилини проривалися у карний суперника. Ми випустили трьох свіжих футболістів атакувальної лінії, просили хлопців, щоб більше грали вертикально, тому що нам треба було зрівнювати, забивати, щоб проходити далі. Вони грали так, як ми їм дозволили грати. Їм треба було забивати, може, а ми, я кажу, мені здається, саме звичайно з нами те, що нам підходила нічия, і ми так, мені здається, що грали на нічию, хоча б так не можна грати, і нас за то покликалися. У паралельному поєдинку фіни у меншості здолали азербайджанців 2-1. У підсумку перше місце у групі 6 посіли іспанці. Українці – хороша команда. Матчі тут – чудовий досвід для нас. Дякуємо усім за гру. Ми задоволені, що йдемо далі. Збірна Львівської області стала другою, за що вболівальники своїм футболістам вдячні. Молодці! Молодці! Алла Васьковська, Сергій Хорсун, «Правда тут». На цьому у мене все. Команда телеканалу «Правда тут» продовжує слідкувати за подіями Львова та області, щоб уже зранку розказати вам ще більше цікавих новин.